У Дніпрі з'явиться новий тролейбусний маршрут. Він курсуватиме під номером 6 від площі Соборної, кінцева у Придніпровську на вулиці 20-річчя Перемоги. Частину шляху тролейбус долатиме контактною мережею, а після кільця на Перемозі їхатиме автономно. Деталі розкаже Софія Москаленко. Комунальники роблять останнє приготування для майбутнього маршруту. Вже цього тижня тут проїде перший тролейбус на Придніпровськ. Ми зараз повісили новий знак на знак на новий маршрут, який буде курсувати до Придніпровська. Міськ Зеленбуд обрізав 300 дерев, щоб тролейбус зміг проїхати. Технічна вимога згідно для проїзду тролейбуса повинна бути висота піднятої крони 4,5-5 метрів. Також відремонтували трансформаторну станцію, звітують комунальники. Її не реконструювали протягом останніх 50 років. Раніше вона працювала виключно на два маршрути, фактично. Зараз, коли ми додаємо третій та ще й з можливістю динамічної підзарядки, тобто підзарядки під час руху електробуса, то минула трансформаторна підстанція, вона взагалі не змогла такого робити. У мерії обіцяють, інтервал між тролейбусами буде до 12 хвилин. Стартуватимуть на площі Соборній і їхатимуть аж до Придніпровська, до вулиці 20-річчя Перемоги. Машини нові, мають кондиціонер і можуть їхати 15 кілометрів без підзарядки. Також вони всі обладнані спеціальними системами для людей з інвалідністю. Мова йде про такі поріжки, які опускаються, і більше того, тролейбус трошечки нахиляється для того, щоб можна було під'їхати впритул до бордюру. Загальна довжина рейсу 16 кілометрів. 7 із них тролейбус проїжджатиме на батареї. Запустити шостий маршрут обіцяють уже на День міста 12 вересня. Софія Москаленко, Євген Дрозд. Деталі.